Там сьогодні там заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Він на зв'язку з нами. Вітаю вас. Пане Кирило, уже зрозуміло, що в Україні не лишилося жодного безпечного куточка через ракетні удари. Нам потрібно змінювати систему цивільного захисту. Як зараз, під час війни, ми можемо зробити розгалужену систему укриттів та бомбосховищ? Чи було у Вінниці, на місці теракту, людям куди сховатися? Доброго дня, вітаю. Дійсно, зараз знаходжусь в місті Вінниця. По-перше, хотів би надати оновлену інформацію за попередніми висновками експертів. Все ж таки було тут прильоти трьох ракет по цим цивільним об'єктам, які ви бачите за моєю спиною. Це будинок культури та будинок, в якому знаходиться адміністративна будівля, в якій на першому поверсі знаходився медичний центр, де також загинули люди. Загалом загинуло 23 особи, з них троє дітей. Сьогодні, окрім того, що ми відвідали це місто, ми відвідали об'єкти укриттів. Хочу чесно сказати, деякі з них в жахливому стані. І це проблеми міста, які вони не вирішили. Саме тому були надані всі вказівки військової адміністрації до міста. І зараз з сьогоднішнього дня, з цієї хвилини, вже починаються роботи по багатьом об'єктам укриттів в місті Вінниця, які в жахливому стані, де неможливо знаходитись людям. Немає навіть на деяких об'єктах вказівників. Це саме до того питання, про яке ви казали. В багатьох містах, які знаходяться в тилу, в яких немає військових дій, можна сказати, що місцева влада трохи розслабилася. Але сьогодні все, я сподіваюся, почне вже на новому рівні працювати. І найближчі декілька днів, навіть не тижнів, об'єкти укриття будуть в зовсім іншому вигляді, як в Вінниці. І це приклад, і я звертаюся до інших міст, які не перевіряють особисто об'єкти укриттів, я маю на увазі особисто очільники цих міст. Треба це робити. Саме з цієї хвилини очільник міста, очільник обласної ДСНС, а також очільник обласної військової адміністрації особисто проїдуться по всім укриттям, нададуть фотографії нам, як вони виглядають зараз. Ми надамо вказівки, що зробити, але я думаю, що вони і самі розуміють, що треба приводити до ладу. Тому що багато укриттів не зроблені як треба. Вони тут є навколо, і це друга проблема, що в багатьох містах люди не йдуть по сигналу повітряної тривоги до укриттів. Тому ми звертаємось до всіх. Це ваше життя. Треба йти до укриття, коли йде сигнал повітряної тривоги. Так, перевіряти укриття потрібно було вже давно, ще до війни. У Вінниці постраждали також 50 будівель довкола місця вибуху. Що з цього буде відновлено? Що треба повністю розбирати? Вже є попередні висновки фахівців? Так, є попередні висновки. Будівля будинку культури буде зноситись, вона не підлягає капітальному ремонту. Щодо другої будівлі, на 90% також буде знос. Громада міста вирішить, що тут буде знаходитись, що вони побудують. Звісно, я думаю, сподіваюся, що окреме місце знайдеться і для меморіалу по загиблим цивільним особам, які загинули вчора під час російського ракетного обстрілу. Щодо інших будівель, 50 будинків, є багато з них житлових, в деяких з них проблеми з покрівлею. В деяких вибіті вікна. Вже зараз вставляється плівка, а також фанера на вікна. І вже починає лагодитися покрівля для того, щоб у найближчий день-два полагодити усі ці будівлі. Щодо вставляння вікон, саме віконних блоків, сподіваюся, що протягом тижня їх виготовлять. Вони вже замовлені і людям вставлять вікна для того, щоб вони далі жили в своїх домівках та квартирах. Так, ну і головне, люди, пане Кириле, понад сотню поранених, третина у важкому стані. Чи є у вас оновлені дані про стан поранених? Чи достатньо ресурсів місцевих лікарень? Чи будуть транспортувати важких пацієнтів до столичних спеціалізованих закладів, зокрема із глибокими опіками? Так, ми відвідали одну з міських лікарень сьогодні. Там всього достатньо. Дійсно, деякі люди в реанімації, які знаходяться в тяжкому стані, їх стабілізували вночі. Зараз найголовніше продовжувати їх стабілізувати для того, щоб переводити з тяжкого стану до середнього і до здорового, вже можна так сказати. 6 осіб знаходяться в опіковому центрі.
Ми від Офісу президента, також і міністр охорони здоров'я запропонували усіх необхідних спеціалістів щодо опіків і подальшої реабілітації для опікових поранень. Поки що Вінниця справляється сама, але вони знають, що в будь-який момент вони можуть зателефонувати до міністра охорони здоров'я, і необхідні лікарі приїдуть сюди і допоможуть вінничанам. Медикаментів достатньо, всього достатньо. До речі, головний лікар лікарні, в якій ми були, окремо звертався і до нас, і до людей звертався, там була преса, щодо того, що не треба збирати кошти на допомогу медикаментів і так далі. Тому що в багатьох випадках це просто аферисти. В лікарнях повністю всього достатньо, можна підійти до родичів поранених і спитати. Вони повністю задоволені, все є. Не треба, будь ласка, вестися в деяких випадках на такі пости у соцмережах. Я маю на увазі саме про цей випадок зараз у Вінниці. Всього достатньо. Дякую, пане Кирило. Ми і далі будемо стежити за новинами з Вінниці. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко був на зв'язку з нами.